центру, спочатку декілька слів. Ми відвідуємо всі абсолютно центри вакцинації, які зараз у нас відкриті в області. Їх у нас наразі 9. Хочу зазначити, що на прикладі цього центру ми переконалися, що все організовано дуже фахово. Значить, люди, тут немає черг, люди чекають максимум 10-15-20 хвилин для того, щоб отримати щеплення. Значить, цей центр може робити вакцин десь 500-600-700 на день, фактично робить зараз 200-300. Значить, зараз будемо підсилювати комунікаційну роботу із гірничо-збагачувальним комбінатом, тому що цей центр орієнтований перш за все на цей багатотисячний колектив, де працює 6 тисяч людей, плюс на підрядні організації це ще біля 6 тисяч людей. Тобто ми маємо налагодити роботу так, щоб максимум охопити населення. За вимогами МОЗу ми маємо збільшити темпи вакцинації ще десь на 40-50% від тих темпів, які ми маємо наразі. Полтавщина йде на другому місці по темпах вакцинації, по кількості вакцинованого населення у відсотковому, тобто показникові, за містом Києва. Тобто, враховуючи навіть це, ми маємо ще збільшувати десь на 50% ці, власне кажучи, темпи.